Богдан Бондаренко вже очікує на наше спілкування. Богдане, вітаю. Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права. Добрий день. Тож до вас фахове питання, чи дійсно ухвала цього законопроекту допоможе от нашому адмініструванню на місцях? І чи дійсно це покращить і комунікацію центральної влади з місцевою, і дасть такий інструмент мешканцям регіонів от вирішувати, що їм важливіше на цей час і на цю годину? Ну, по-перше, зроблю ремарку одразу, що я не є прихильником прямої демократії. Дуже сильно. Але це важливо, але не має значення, тому що в Конституції України передбачено право для українських громадян на участь у всеукраїнському місцевому референдумі. В Конституції право передбачено, значить, в законі має бути передбачений порядок його реалізації. Тобто питання дискусії, чи потрібен, чи не потрібен закон, знімається. Друге, стосовно того, чи може він там допомогти. Враховуючи те, що для того, щоб, власне, інструменти прямої демократії були безпосереднім способом волевиявлення громадян, а не фіговим листочком для будь-якої влади для прикриття своїх рішень, українські громадяни, як і будь-які інші, мають мати певний досвід і мають мати певне розуміння того, який інструмент у них в руках. Відповідно, те, що вони можуть прийняти рішення, і так само вони мають розуміти, що мають нести відповідальність за ухвалення безпосередньо ними рішень. Для того, щоб ця відповідальність з'явилася, потрібна практика. Ну, наприклад, нам часто говорять про Швейцарію, але Швейцарія має свої специфічні історичні передумови для того, щоб референдум став серйозним інструментом демократичним і тим, ну, власне, тим, яким він став в Швейцарії. В Німеччині загальнонаціональні референдуми заборонені після Другої світової війни в силу зрозумілих причин. В Великобританії референдуми загально, ну, які проводяться не лише в окремому там суб'єкті, там Англії, Уельсі, тощо, Шотландії особливо, але саме в Великобританії так само не мають певного розповсюдження широкого. Брексіт тому приклад. Тому для того, щоб ми навчилися користуватися цими інструментами, треба тренуватися на котиках. А саме на рівні місцевих референдумів. Важливо, щоб місцеві референдуми були виключно референдумами питання яких будуть відноситись територіальні громади. Не може бути там, на мою думку, певних регіональних референдумів а-ля на рівні області. Тому що має бути лише винесене питання, яке цікавить певну громаду. У області, як такої, це все одно певний адміністративно-територіальний суб'єкт, спільного центру інтересів для ухвалення певного рішення немає. Плюс, якщо таке буде, це буде запобіжник від сепаратних тенденцій. Тому питання місцевого значення дійсно мають бути. Треба впроваджувати цей закон, на мою думку, його з нього, можливо, варто було б і почати, хоча це суб'єктивна тема, всеукраїнський референдум теж потрібен. І, власне, ключове буде стосуватися питання того, який предмет буде закріплений в законі для цього, власне, референдуму. Ось це ключове, тому що там є питання стосовно можливості відкликання представників місцевого самоврядування, наприклад, мерів, якщо там 10% ініціювало цей місцевий референдум, в кінцевому випадку можна відкликати. Чи потрібно це, чи 10%, це треба дискутувати, можливо, Венеційська комісія дасть якісь рекомендації. От про Венеційську